3000 гривень – саме у стільки оцінив медик свої послуги. Дав ці гроші заступнику головного лікаря обласної клінічної лікарні Рівного – військовий, який вже був на сході України. Ця особа є мешканцем Рівненщини, вона вже була у зоні АТО і проходила медкомісію після участі у бойових діях. Звернувся до нас, він звернувся 16 січня, відразу відомості про кримінальне правопорушення було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, проведено контроль за вчиненням злочину і під час одержання неправовірної вигоди задокументовано заступника головного лікаря. Лікаря взяли на гарячому, сталося це ще у січні. Після цього медику відразу стало зле і він ліг у лікарню. Тому лише кілька днів тому йому оголосили про підозру у скоєнні злочину. Максимальне покарання – в'язниця на 4 роки. Але не тільки заступник головного лікаря став фігурантом кримінального провадження, а й його підлеглі. В цьому ж самому комунальному закладі охорони здоров'я під час отримання хабара 1800 гривень були задокументовані два лікаря, які діяли у співучасті. Також за підробкою видачі завідомо неправдивих документів з метою відстрочки громадянина від проходження строкової військової служби. По даних двох медиках лише ведеться слідство. У прокуратурі впевнені, що у лікарнях діють цілі схеми отримання хабарів від призовників. І троє лікарів, яких затримали, це далеко не всі. Тому зараз цей злочинний клубок намагаються розплутати.